вечір. Наш ефір продовжує програма «Гаряча лінія». Сьогодні у нас в студії Віктор Твердой, заступник директора департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації, а також Віктор Дикий, завідувач відділу трансферу інновацій Миколаївської сільськогосподарської дослідної станції. Доброго вечора, раді вітати вас у нашій студії. Шановні гості, зараз вже весна у розпалі, я так розумію, що і весняно-польові роботи у розпалі. Що відбувається, як відбувається, що у нас висівають? Власне, як триває хід весняно-польових робіт? Будь ласка, ну, пане Віктор Петрович, до вас пане питання. Ну, перед тим, як прийти безпосередньо до весняних польових робіт, хотів би сказати, що майбутній врожай закладається не тільки весною, а з осені. І певна тривога у нас була по тому, як ми проводили осінню кампанію під Азимиклин, сіяли на власний ризик і в суху землю, тому сходи в нас вийшли в зиму ослаблені. І ми дивилися, моніторинг робили постійно, що буде з ними навесні. Наразі ситуація покращилась, ми маємо 550 тисяч гектарів озимого клину в доброму задовільному стані. Всі посіви 100% підживлені, зараз деякі господарства вже вдруге займаються підживленням. Тому тут дещо оптимізм є у нас по зимині. Щодо ярого клину, він планується десь на близько 940 тисяч гектарів, з яких 333 тисячі – це тільки ярі зернові культури. Посів ранніх ярих зернових культур на сьогодні вже завершено. Посіяно 136 тисяч гектарів, з них ярої ячменя 117 тисяч гектарів, ярої пшениці 1,4 тисячі гектарів, 2,2 овса посіяно і десь близько 15 тисяч зернобобовими зайнято культурами. Тепловий режим, який зараз встановився, я хочу сказати, що він десь на 10-15 днів випереджає звичайний, дав змогу аграріям розпочати посів пізніх ярих культур. На сьогодні вже посіяно 39 тисяч гектарів кукурудзи на зерно, а це немало, небагато, 26% від тих показників прогнозних. По 300 гектарів посіяно вже гречки, проса. 131 тисячу посіяно соняшника, це 27%. Уже близько 49% зайнято площ під овочі і 78% уже посаджено картоплі. Як ви запам'ятовуєте стільки цифр? Ну, якщо ви розумієте, кожен день мати і займатися оперативною інформацією. Департамент займається узагальненням інформації оперативної для того, щоб надавати цю інформацію для прийняття управлінських рішень обласній державній адміністрації, міністерству. Ми щоденно передаємо міністерству оперативну інформацію для того, щоб можна було своєчасно прийняти ті чи інші рішення. Тому ці цифри, вони, знаєте, все, весь час на виду, і вони, навіть якщо не хочеш запам'ятати, то їх запам'ятаєш. Я б хотів би сказати ще, що дуже велику роль у отриманні стабільних врожаїв, ми всі знаємо цих всіх на слуху, що наша область, як весь південь України, знаходиться в зоні ризикованого землеробства. І тому, для, щоб отримати стабільні врожаї, повинно бути розвиток свого, отримати зрошення. В цьому році у нас підготовлено 42 тисячі гектарів земель зрошуваних для поливу. Уже полито десь на цей час 600 гектарів сільськогосподарських угідь, а з 21 квітня розпочне роботу саме найбільша наша зрошувальна система «Інгулецьк». Тому, в принципі, працюємо в цьому напрямку, щоб якось обезопасити себе і, ну, на той випадок, якщо у нас будуть несприятливі погодно-кліматичні умови. Ну, власне, про несприятливі погодно-кліматичні умови, да, ми багато говоримо, тому що кожного року ми говоримо про те, що Миколаївщина – зона ризикованого
землеробства. І кожного року, власне, за виключенням там кількох, як правило, ми отримуємо непогані врожаї, так? В минулому році, якщо ви... Два останні роки, да. Це дійсно так. Два останні роки, в минулому році це ми отримали дійсно рекордний врожай зернових. Ми десь очікували би на 3 мільйони, знаєте, розумієте, яка це цифра, 3 мільйони. Однак, мені важко зрозуміти, щоб я побачила, скільки це інші враження. Це так. Ми це можемо побачити через що? Подивіться по магазинам, по супермаркетам, продукція є. Сільського господарства є, хліб є, крупи є. Працює харчова і переробна промисловість. Це є показник успішної роботи саме галузі сільського господарства. Оце так ми можемо ці цифри попробувати подивитись на ці. А те, що ми планували в минулому році і хотілося б, в нас за того, що була засушливе кінець літа, і нас дещо не дала тої врожайності кукурудза на зерно, і тим самим ми можна сказати, трошки не досягли того показника, який би дуже красиво дивився б, 3 мільйони, це дійсно звучить. У цьому році ми, судячи з того, що ми маємо в тому стані, яким знаходиться галузь рослинництва, ми думаємо, що ми достатній врожай отримуємо в цьому році, щоб забезпечити населенням продовольством, а харчову та переробну промисловість сировиною. Власне, погода ж може внести свої корективи, так? Дійсно. То поки що ми можемо лише сподіватися на те, що буде. Сподіваємося. Скажіть, будь ласка, що загалом вирощують в Миколаївській області? Ви так казали, але ж, окрім зернових культур, чи розвивається у нас овочівництво? Чи вирощують у нас яблука, черешню, власне те, що притаманне півдню України? Якщо вирощують, то скільки? Якщо брати, наприклад, плодово-ягідне, то ми не можемо тут порівняти з Одеською областю. Там тільки виноградники, наприклад, десь 51 тисяча гектарів. У нас лише 7 десь тисяч гектарів, те ж саме по садівництву. Але ж у нас погодні умови сприятливі для вирощування. Погодні умови сприятливі. Наприклад, якщо брати плодово-овочівництво, то тут неможливо його подальший розвиток без зрошування. У нас, якщо брати по зрошуванню, 190 тисяч гектарів у нас зараз на обліку зрошуваних земель. А підготовили ми тільки 42 з різних причин, або відсутня дожувальна техніка, або відсутня інфраструктура, яка необхідна для того, щоб вести зрошення. Зараз, до речі, розробляється стратегія відновлення зрошення на півдні України. Це за допомогою Світового банку. В минулому році, влітку, Світовий банк до нас був з візитом, експерти Світового банку, ми дивилися базові наші райони Снігурівський, Жовтневий, вони, експерти, напрацювали до себе питання, зараз ці питання в цю стратегію включаються і... Можливо, якщо ця стратегія буде разом не прийнята, то в подальшому фінансування відновлення зрушення можливо за рахунок коштів Світового банку. А в разі, якщо це єдиний процес зрушення і овочі, звідси ми можемо в 1,5-2 рази збільшити кількість наших отримання овочів. І це є перспектива на працювання. Крім того, наприклад, в області працює український проєкт «Бізнес-розвитку», плодово-овочівництво, це за допомогою уряду Канади і Ізраїльського навчального центру Машав. До речі, в кінці березня і в началі квітня були тут представники
цього ізраїльського центру проводили навчання, дуже цікаві навчання. Вони пропонують проходити ці навчання також в Ізраїлі. Велику зацікавленість визвали старин. Якщо брати проєкт, то зараз... В Ізраїлі, власне, у них такий досвід... Досвід дуже великий є, дуже і особливо по навчальним програмам, і особливо Ізраїль дуже добре в сільському господарстві, розвиток у нього є, зрошення, теж, наприклад, креплинне зрошення. Я хочу сказати, що тут в даному випадку Ізраїль якби не на передових позиціях по краплинному зрушенню, ви розумієте, там, де води мало, і там йдуть на більш економні види паливу. А краплинне зрушення, власне, у нас в області також вже багато використовують краплинне зрушення. Ну, ви знаєте, багато, не багато, десь 8,5 тисяч гектарів в нас зараз поливається краплинним зрушенням. Ну, щоб сказати, що це постійно збільшується площі, наприклад, що таке краплинне зрушення на, наприклад, Новочі? Є 500 гектарів, і вони сезон відпрацювали, звернули його, знову на цій площі краплинне зрушення використовують. Тому такого росту, щоб можна сказати, що да, у цьому році вели 10 тисяч гектарів, в наступному році 10 тисяч гектарів, такого сказати не можна. Тому що в основному під краплинне зрушення використовуються одні ті самі площі. Тому 8,5 тисяч гектарів, то що ми маємо, то ми маємо. А взагалі перспектива, звісно, за більш передовими, такими як краплинне зрушення, воно більш економне, менш енергозатратне і ефективне. Розумієте, це капельниця підводиться під кожну рослину, капає, і ну, це більш ефективне використання води і менш затратне. Ну, поки ми не маємо розгруженої системи зрошення, мабуть, ми будемо залежати саме від погодних умов. Чи так, пане Віктор? Да, погодні умови. Власне, метеорологічні особливості цієї весни, які вони, яка ця весна і що може бути сільським господарством? Ну, потрібно сказати, що почалися особливості ще з зимового періоду. Починаючи з 18 лютого, у нас почалися, спостерігалися позитивний температурний режим і можна сказати, що зафіксована надрання весна в поточному році. Почалось відновлення вегетації озимих культур, і практично другу половину лютого і весь березень озимі культури вегетували повільно. Це сприяло тому, що озимі культури відновили свій більш-менш повноцінний розвиток і ріст. Вони були в зимі дуже ослаблені і викликало турботу, чи вони зможуть вижити в умовах таких, але склались такі умови, що природа дала можливість відновити озимі культури, і на сьогоднішній день вони знаходяться в задовільному і доброму стані. Правда, по полях є дуже великі розбірності. Є рослини, які мають від трьох листочків до двох-трьох стебел, і які вже мають стебло і на стеблі два вузла. Тобто і по висоті рослини від 10 см по полях окремих до рослин на високих графонах на порових площах досягають вже 33-35 см. А то, чим це? Чи це добре або не дуже? Звичайно, якби вони мали всі висоту до 30 см, це було дуже добре. Але вони ж на значних площах вийшли із зими в фазі шильця і одного стебла. Вони не змогли розвинути таку вегетативну масу, яку б нам хотілося. І вони дещо відстають. Тут питання вже в іншому. Потрібно ці посіви зараз підтримати іще раз. Вже всі посіви підкормлені в області, а потрібно оці, які зараз знаходяться в меншій фазі розвитку і ослаблені, і ще потрібно провести підживлення позакореневе, карбамідом. Це вже технологічний процес, і можна зараз кормити іще в другий раз, і ще можна буде третій раз. Але зараз, так як вже затронув це питання, то скажу, що карбамід повинен бути концентрацією робочого розчину не більше, ніж 8-10%, так і стоять високі позитивні дуже температури, щоб не було опіків листя. Але вертаючись до погодних умов, вже квітня, то в квітні побиті всі рекорди по погодних умовах. По-перше, починаючи з 5 квітня, стабільно перейшла температура повітря через 10 градусів,
що побито абсолютний рекорд по настанню цих таких температур, і зафіксовані максимальні температури вже на рівні 27 градусів плюс, що зазвичай для травня місяця, а не для квітня, характерно в цьому році. І ви подивіться, що останній тиждень, які ще були суховії, а такі при таких температурах сильні вітри, вони виносять із ґрунту до 50 метрів кубічної вологи за одну добу. І враховуючи те, що у квітні місяці вже дві декади практично не було в області опадів, особливо у південних районах, випало 10 числа 2-4 міліметри опадів. Це опади неефективні, і вони ніякого значного такого впливу на розвиток рослин не дали. Тому рослини зараз в основному ростуть і розвиваються за рахунок тих опадів, які накопилися в зимовий період. І... А скільки їх накопилося? І скільки необхідно для того, щоб вони ефективно розвивалися? В березні місяці в метровому шарі ґрунту було по різних попередниках було 110-120 міліметрів вологи. Це було задовільні запаси вологи, тому що оптимальні це на рівні 150-160 міліметрів в метровому шарі ґрунту. То зараз вже на останні дати у нас знизилися запаси вологи в метровому шарі ґрунту до 65-80 міліметрів. Це в залежності від попередника. По порах 80-85, по стернових і по сонячнику навіть 65 міліметрів. Це на рівні нижнього порогу забезпеченості на дану дату. А тобто, що від попередника залежить те, скільки вологи звичайно, залишиться в землі? Звичайно, якщо поле парувало, воно ж на ньому ціле літо не вирощувалися ніякі культури, там йшло накопичення вологи. Краще. Да, накопичилось волога за рік. Коли ж культура соняшнику і стерня, це зернові були культури, вони ж використовували вологу, вони використовували поживні речовини. Тому зараз по таких попередниках і озимі вони мають меншу фазу розвитку і більш ослаблені, і менш забезпечені вологою. А якщо менш забезпечені вологою, вони не можуть взяти з ґрунту і поживні речовини, відповідно. Для цього їх потрібно, зараз ще вертаюсь, підкормити карбамідом, і потрібно ще й додати мікроелементи. Тому що в наших ґрунтах органіка не вноситься, і потрібно вносити мікроелементи. Обов'язково на таких площах посіву. І дивіться, яка складається на сьогоднішній день ситуація. Ми знаходимося по рівню забезпечення вологи, тобто фактор, який зараз в ліміті знаходиться. От ми знаходимося на такій ситуації. Будуть далі дощі, буде дуже сприятливі умови для озимих культур. Не буде дощів, може дещо бути ситуація загострюватися. Друга позиція в особливості весни, що в цьому році практично от на середину другої декади квітня, завдяки високим температурам, ґрунт на глибині посіву пізніх ярих культур, таких як соняшнику, сорого, проса, для них потрібно, щоб ґрунт прогрівся до 12-14-15 градусів, так от вже на 5 квітня ці температури досягли. Тобто ці культури вже, якщо враховувати цей фактор, то вже можна висівати. І другий фактор, що недостача вологи, і є ще таке розуміння, як наявність вологи в посівному шарі ґрунті, ну, в ґрунті 30-сантиметровому орному, то зараз у нас рівень запасів вологи теж на мінімумі до 20 міліметрів. Тому потрібно вже сіяти зараз ці культури. Можна тільки утриматися дещо з культурою гречки. Тому що гречка, вона дуже чутлива на заморозки і... Якщо... Я буквально сьогодні читала про те, що в Україну повертаються сніг та холоди. Я не говорю, що це буде в Миколаївській області, але ж раптом у нас також... Ймовірність не дуже велика в останні роки. Раніше ймовірність заморозків була частіше, в останні роки заморозків практично не буває. Але я порадив би такою культурою, як гречкою, все-таки утриматися десь і сіяти її з 25 числа. Якщо посіяти 25 числа, насіння буде в ґрунті, поки воно зійде 7-8 днів, і якщо навіть якісь будуть невеличкі заморозки, то ніяких негативних таких...
А для тих впливу не культур, буде. які вже, от ви кажете, розвиваються, для них це... Ну, якщо заморозки там мінус один, мінус два, вони значної шкоди не приносять. Особливо для таких культур, як пшениця, ячмінь, горох, взагалі такі температури вони ніякого... не тривалі, тому да. Зараз... Тим більше вони заморозки, якщо будуть, вони будуть короткочасні. Ніякого негативного впливу на рослини вони не дадуть. Добре, от ви говорили поля під паром, якщо стоять. А скажіть, будь ласка, ну, Віктор Петрович, ну це, мабуть, до вас питання. Да? А сьогодні аграрії дотримують, дійсно дотримуються сівообігу, залишають поля під паром, але ж або ж намагаються якомога більше посадити і зібрати. Яка ситуація тут? Ну, ви розумієте, зараз по прогнозних показниках, по структурі десь. Трішки більше, ніж 10% під паром. Ну, це 10%, так, по нормам, можливо. Ну, по науково обґрунтованим нормам 10% повинно бути парових площ. Зараз, в принципі, в цьому компоненті дотримуються. Но що сказати по сівозмінам? Раніше було в законі, в земельному кодексі чітко прописано, що обов'язково необхідно розробляти проекти землеустрою з сівозмінами. Зараз дещо цю норму відмінено. Як воно буде далі, поки що не можу сказати більш точно. Я вважаю, наприклад, що сівозміни все ж таки повинні бути. Ну, в зв'язку з тим, що зараз кожен рахує свої кошти, кожен веде своє господарство на свій ризик і своїм гаманцем, то вказувати особливо, що він повинен посіяти, дуже, знаєте, важко, тяжко. По-перше, в нас немає і законодавчої бази зараз, те, щоб вимагати те чи інше. А друге, подивіться, цінова політика. Якщо пшениця в залежності від класу зараз закупляють і 4 тисячі, 4400, тоді як насіння соняшника 10,5 тисяч. Ну не можна ж кожного року вирощувати можна, лише соняшник. Не можна. Ми це все розуміємо. Ми це все розуміємо. А вплинути? Вплинути не можемо, тому що немає законодавчої бази, щоб вплинути. Відмінили обов'язкові сівозміни. Да, ми хочемо. Структури повинно бути 50% зернових, як мінімум. У нас, в принципі, в даному в цьому році це витримується, но дотримується, але все ж таки доля соняшника дуже велика. Ну і тут в даному випадку вже економічні важелі виходять на перший план. Але ж керівник господарства має розуміти, що господарство розуміє. 1-2 роки, 3 роки він саджатиме, а потім ще з землею буде. А що буде з землею, Віктор Васильович? Так потрібно якраз. Повинно бути розуміння господарника, що якщо він буде ставитись так до землі виснажливо, то не останеться нашим дітям, внукам, що робити на цій землі. Потрібно зберігати і хоча б зберігати. Я вже не кажу про те, що треба піднімати родючість ґрунту. Хоча б зберігати. А зберігати ми можемо через такі як? Фактори, як структуру, чергування культур. І утримувати все-таки хоч незначні площі під паровим полем. Парове поле – це відновлює родючість ґрунту. Підвищує врожайність, само собою. Озима пшениця на паровому полі – це гарантований це урожай. Гарантоване отримання врожаю, дуже таки непогане. Ну, за паром теж слід слідкувати. Це не значить, що бросили поле, нічого за ним не а дивиться. А як за ним слідкувати? Утримувати в чистому виді. А в чистому виді це затрати. Боротьба з бур'янами, це обов'язково. Знаєш, ви говорили про те, що багато хімії сьогодні, да, треба додавати. А чи є в Миколаївській області якісь екогосподарства, які не використовують хімічні якісь добрива? І чи корисно це, враховуючи реалії сьогодні? Я думаю, що в чистому виді таких господарств не може зараз існувати, особливо на півдні України. Це зв'язано з тим, що тут підвищений фон, в першу чергу, шкідників. Ага. Шкідників. І ми
Якщо ми можемо вийти якось положення, що там боротися механічними способами з бур'янами, культивація, там, дискування своєчасне і так далі, щоб не вносити гербіциди, так, що навіть якщо чистий пар, то ми можемо відійти частково від внесення хімічних препаратів, то з шкідниками дуже важко. І в цьому році теж така особливість, що всі шкідники вже вилізли і вже шкодять. Да. Тому зараз потрібно масово моніторити поля, обстежувати їх, виявляти. Вже на теперішній час вже вийшов клоп черепашка. Хоча по срокам він не повинен, але такий температурний режим, що він вже почав заселяти поля. Блохи, мухи, пшеничні. Потрібно відслідковувати, і ми без хімії ми не обійдемося. Хвороби. Якщо дозволите, я вважаю, що органічне землеробство слід розвивати. Але тут питання не ще, окрім шкідників, те, що вилазять і так далі. Питання ще, що органічне землеробство потребує більших затрат. А в нас ще немає, значить, ціна буде на органічну продукцію вища, а в нас немає ще того відпрацьованого механізму, який би був направлений на те, щоб стимулювати, закупати і так далі. Тут це ще є проблема, яка стримує органічне землеробство в нас саме в Україні, в цілому в Україні. На жаль, наш час вже вичерпно. Я дякую за відповіді, дякую за корисні поради для аграріїв. Будемо сподіватися, що вони прислуховуватимуться до порад фахівців і краще врожаї збиратимуть. На все добре вам. Дякую. Дякуємо. Запрошуйте ще раз.